Усім привіт! З вами я, Надія Васіна та Надя Васіна Шоу. Дякуємо нашим захисникам за все те, що ми маємо, за сьогоднішній день, за сьогоднішній ефір і за сьогоднішнього нашого гостя. Нагадаю, що партнер проєкту «Морщинська спорт» – правильна вода, що підтримує гідробаланс в організмі. «Морщинська спорт» – перше правило тренувань. Навпроти мене сидить Будько Олександр з позивним «Терен», колишній військовослужбовець батальйону «Карпатська Січ» та громадський діяч, письменник і просто суперпозитивна людина. Привіт. Вітаю. Слухай, ну у нас військові, я взагалі з 2014 року вважаю, що наші захисники – це просто супергерої. Це все зірки, це все суперкруті люди, і мені завжди було за честь пожати руку. То сидиш ти, вся твоя знімальна група сидить. Якщо хочете, то можна, до речі, присісти, там є стільці. І це чудово. Чудово, тому що про наших захисників мають знати. Тому що, в принципі, ну, на вас все тримається, країна, наш розвиток, все, які б жахіття не відбувалися. Так що в твоєму обличчі ще раз дякую тобі і усім нашим захисникам, і дівчатам, і хлопцям, ну і волонтерам. Слухай, ти дуже впевнено, крокуючи сходами, розмовляючи по телефону, на двох протезах проскакав по сходах і пішов. От раніше це, ну, вибач, може, якось буду грубо, неправильно говорити, раніше це були звичайні ноги, зараз в тобі нові звичайні ноги. Як воно тобі? Ну, враховуючи те, що я вже на них трішки більше, як півроку, очевидно, що я вже звик і до сходів, ще не ідеально, але вже краще. Ось, на своїх, звичайно, приємніше було ходити. Ось, і як мінімум приємніше. Але з цими, знову ж, чим більше часу проходить, тим більше я до них звикаю. З'являються щодня, в принципі, якісь нові перешкоди, які доводиться долати, так чи інакше. Сходи – це майже щоденні мої перешкоди, тому що в нас їх дуже багато по всій країні. Ми така країна сходів. Ось, тому от прокачую цей момент, що вже настільки дійшов, можу вже і розмовляти по телефону, і йти, але ще тримаюсь поки за поручні. Не так ідеально, що як хочеться, але цей момент рухаємось до нього. Слухай, ну я от в коридорі стояла, довгий коридор, і вся компанія, друзі твої, знімальна група, ти, і всі, ну, в шортах, літо, і навіть так, знаєш, зі сторони і непомітно. Так, ви всі зайшли, я думаю, так. А де ж ти? Де Сашка? Ну, тобто, я пишаюсь, молодці. Насправді, дякую. Це, ну, таке новий етап в житті, і ми ще про нього поговоримо, і про Invictus Games, куди ти готуєшся. А тобі 27 років. Коли почалась війна, тобі було 19 років. А ось тоді, давай поринемо взагалі тоді, в 14-й рік, ти пам'ятаєш, що було? Ну, звичайно, звичайно. Я вже, в принципі, свідомий був абсолютно всього ще раніше. І ти тоді не готов був? Тому що я на фронті зустрічала багато от таких юних, 19-20 років. Я думав, взагалі, боже, що вони там роблять? Ну, на той момент мені було 17. Це було, скільки виходить? Ну, коротше, 17 років. 18, я був неповнолітній ще тоді. І я, ну, горів, відверто скажу, горів тим, що йти до війська. Очевидно, на той момент було багато добровольчих формувань. Ось, офіційно мене, в принципі, ніде не могли взяти. В добровольчі формування, відповідно, за неповнолітніх теж не хотіли ручатися, ну, зрозумілих причин. От, тому я, і так мене і коло друзів, і батьки стримували в той момент. А, тим паче, знову ж, ну, я тільки-тільки поступив в університет знову. Ну, і неповнолітній поступив в університет, всюди відмовляють. А, і зрозуміло, що я, ну, подумав, можливо, ну, краще, коли я зараз довчусь хоча б. Я вчився в університеті, паралельно теж там, що міг, допомагав. Зрештою, пізніше це знову ж переросло вже в так зване АТО, де не було, скажімо, таких активних бойових дій, були якісь локальні, можливо, вилазки, скажімо так, от, але не було тієї війни, мабуть, яку ми бачимо зараз навіть на цьому періоді, етапі війни. От, ну і вже зрозуміло, що коли вже прийшла ця війна, то якби тут вже ніяких питань і відмовлянь вже ніхто навіть не міг мені представити, тому що було очевидно, що, ну, тут без ніякого вибору. І 24-те, я йду?
Ну так, очевидно. Ну, мене перед цим ще теж друзі запитували, там знову ж ця тема витала тоді в повітрі, всі ж думали, буде цей наступ, не буде, ну, всі розуміли, що щось не зриває. І мене запитували друзі, що будеш робити, ну я твердо вже тоді знав, десь за два тижні ми цю тему піднімали і сказав, що лишаюся в Києві однозначно, і, ну, і буду вже шукати тоді якихось моментів, до кого долучитися. Так і сталося, війна застала мене в Києві, я лишився тут. І на той момент зв'язався одним із своїх друзів. Ну і він був військовим, кадровим військовим, офіцером бойовим, був в тому шато. Потім, здається, в міністерстві навіть працював. І він з мого міста, з Рівного, і я мав долучитися до його групи, яку він вже сформував. В принципі, я думаю, він як військовий теж розумів, що назріває конфлікт, назріває війна вже масштабна, тому він ще раніше це все підготував, і, в принципі, 24-го я йому і подзвонив, і ми з ним домовились. Він, ну, перепитав, чи немає дітей, чи точно я впевнений в своєму виборі. Я все підтвердив, і ми погодили те, що через декілька днів він там вже приїде з групою, і я до них долучусь. Слухай, мені здається, чи точно я впевнений, ну, таке точна відповідь, вибачте за тавтологію, ну, з'являється в той момент, коли прилітає щось важке і страшне. І ось в той момент, ну, ти вже розумієш, да? Ти пам'ятаєш щось таке перше? Там, ви місяць навчалися, наскільки я розумію, і потім вас відправили, ну, вже в зону бойових дій. От пам'ятаєш перший складний бій, як воно було? Нічого майже не знаєш, нічого не розумієш. Ну, це було не зовсім так. Я мав вступити ж знову ж в підрозділ до свого приятеля, друга. Не вдалося. Це вже там пізніше розповім, чому. Потім я пішов в іншу організацію. Там побув декілька днів, там теж ніякого руху не було. Хоча якраз на момент моєї присутності в цій організації я зрозумів, що, ну, от якраз те, про що ми зараз говоримо, чи впевнений я. Ну, я був впевнений, але розуміння, в принципі, що це війна, це ніякі там не забавлянки, а дійсно, що це серйозно, прийшло тоді. Це був якесь там 5 березня, щось такого. Ми заступили на чергування в одну з адмінбудівель. Ось, і там нам пороздавали автомати, роздали гранати. Ну, тобто ні в кого ніякої амуніції, просто це вам автомати, це вам гранати, і там всі, знаєш, як мавпи, так з цими гранатами, так по кишенях просто порозпихували, там десь запали, там ще щось. І там один з головних, хто там курував нас, такий, давайте без гранат, гранати краще не зад, ось вам автомати. От, були афганці з нами, ще старші, які там, ну, тобто такі вже на досвіді, скажімо так, так, ми там будемо ходити, якщо там комусь треба буде магазин, ми там по коридору так будемо пускати, типу, а ви що ловіть, ми такі, добре, ось, і стояли біля вікон, там, по двоє в кабінеті, чергували там, от. І, ну, в принципі, от коли я вже отримав і цю зброю, коли вже дали, ми стояли там, таке напівтемне приміщення було, очевидно, маскувальний режим, ця зброя холодна, ці гранати, отак от роздаються, як зернята, і я такий, ого. Якщо вже так, то це вже ж можуть і, правда, щось трапиться тут, ну, тобто, не просто так це все дають тут. І я такий усвідомив тоді, що, ну, ну все, от чолов'яга, оце війна, ну, тобто, це вже не жарти. Це не та романтика, яка я собі керувала мною там в 17 років ще, скажімо. От, але от після цього я, ну, тут побув, приїхали ми назад на штаб туди, і ніяких дій не було, і не передбачалося в майбутньому те, з чого я бачив, і я вирішив іти піти звідти, пішов до друзів, які теж вже сформували свою групу, і ми знайшли разом з ними одну з організацій, яка, власне, займалася, скажімо так, підготовчим процесом. Ну, вони як були група вже, в принципі, яка працювала вже у війні, тобто інтегровані у війну, це не було ніяке формування офіційне, це... Слухай, я знаю, ти багато вже розповідав про те, як от пройшла та ситуація, то те поранення ти отримав. Ну, якщо можемо, давай от ще раз пройдемо. Емоційний стан людей, він, ну, дуже складний, особливо на війні. До війни підготуватися неможливо, тим більше підготуватися до таких ситуацій. Багато людей йде на фронт і боїться. Ну, це зрозуміло, нормальна історія. Ось, і може статися будь-що.
вб'ють, чи отримаєш поранення, чи контузію, чи, не дай Боже, ще щось жахливе, страшне. Що то був за бій? То був не бій. Правильно, то був вже не бій. Ти ліг відпочивати? Ну, це ще розповім. Це було 24 серпня, і ми почали перед тим підготовку до таких. Це була, скажімо, в моїх очах тепер це була, скажімо так, підготовка до контрнаступу. Тобто, от якраз після цих подій і відразу й прийшов контрнаступ. Ми почали рухатись вперед. Який це напрямок? Ізюмський. Ось ми почали рухатись вперед. Ми, як мінометна група, підтримували вогнем наш взвод, нашу роту взагалі. І бої тривали. І в один з моментів ми просто перестали діставати до танка, до ворожих снарядів чи СЗО, що там, не пам'ятаю, що точно було. Загалом наш міномет не діставав з нашої позиції, щоб подавити вогнем ворога. І нам сказали, що очікуйте, поки нових координатів можна, відповідно, очікуйте, це можна витратити час на себе, там пообідати, там чи взагалі будь-що позайматися і так далі. Ось тому я і позаймався, і пообідав, і відповідно нових координатів ще не було. І всі, звичайно ж, після обіду зморились, бо ми довго працювали перед цим постійно зранку до ночі. Реально, зранку це з 3-4 ранку, не з 8-7. Тому спати дуже хотілося. І ми потомились, хлопці сіли зверху під деревом. Я ж заліз в окоп, бо там місця не виявилось більше для мене, оскільки це, знову ж, очі, дрон, тому ми ховалися так, щоб прикритися максимально. І, я ліг в окоп якраз. І в один з моментів, я там вже пам'ятаю, я вже так трохи дрімав, засинав, ще розумів, що я ще тут, в цьому світі, але вже так відходив до Морфея. І в один момент просто все, я відчув, що сунулася мене земля, і прям такий пекельний біль в ногах просто. Я просто кричав від болі, фактично. Тобто не просто кричав, щоб кричати, воно просто виривалося з себе з грудей, цей крик. І, на щастя, на превелике щастя, всі хлопці, які були на такій відстані, як ви від мене, всі цілі, здорові, вони мене швидко відкопали, надали першу допомогу, турнікети, знеболюючі і всі наступні речі. І ми вже дочекались, відкопали рацію там за хвилин 5 тільки, і викликали евакуаційну машину. І мене досить швидко таки приїхали вони і відвезли вже на стабілізаційний. Слухай, ось щоб відкопати, щоб накласти турнікети, це ж треба вміти знати. А там паніка, істерика, шумно, все літає, дай Бог, щоб не руки, ноги літали поруч. І от як команда справилася? Тому що турнікети накладати треба дуже швидко і дуже сильно затягувати, і від цього залежить майбутній результат, наскільки я розумію, здоров'я людини. Насправді вони таки запанікували, бо аналізують ті слова їхні і те, як вони рухались взагалі. У мене є такий старший побратим мій, Стас. На щастя, теж ще воює, все добре в нього. Він прям так дебело старший від мене, як батько мій, реально. І він завжди був такий, скажімо, більш холодний. Навіть коли там гинули якісь побратими. Ясно, що це боляче і неприємно, але він якось так, це ж війна. Він якось так вже через свій життєвий досвід просто досить пережив багато речей, які йому зараз списується все. Він якраз мене відкопав, бо мав такий більш холодний розум і ясно мислив, відкопав мене. Вже тоді я бачу, що я попросив перекинути мене на спину, бо я на животі лежав, а вони не згодились. Вони страшно, мабуть, було, що просто зі мною буде, що з ногами, як вони там будуть перекидатись. Вони не могли там довго шукали рацію, турнікети теж, турнікети накладала ж інша людина. Але я теж сказав, що тугіше замотую, ще тугіше. Тобто я підбадьорував, щоб вони це робили швидше. По рації теж вони викликати так довго не могли. Тобто там терен 300, нас тут, і такі слова путались. А в підсумку я забрав рацію, викликав сам. Враховуючи, що я був командиром, то вони так трохи все рівно більше покладались на мене в якихось, майже у всіх моментах. Останнє рішення було за мною, тому вони так і не звикли, що вони могли там самостійно повністю щось зробити. Але це вже такий людський більший фактор зіграв, побаченого швидше за все, тому вони так трошки запанікували. А тобі жити хочеться? Та я розумів, що я живу. Просто було дуже боляче. Єдине, що я на той момент хотів, щоб біль прийшов. В мене не було ніякого ні шокового там стану, нічого. Серйозно? Боже, який жах. Все в свідомості, все розумів, все відчував.
Тому так, було нестерпний біль, і якраз Стас і дав мені знеболюче, теж довго копирсався, я вже злився, бо так дуже боляче було. Я такий, давайте швидше, швидше, швидше. І добре в мене було в аптеці якраз моїй шприці, була знеболююча, я не пам'ятаю навіть, що це було. Просто шпигнув мене і ще там таблеток дав, ібупрофену там якось там 600 чи 800, там три таблетки. Ну і трішечки мене вже відпустило. Тоді ми вже поїхали. Ну, слухай, ось відбулося те, що відбулося. Слава Богу, живий і виглядаєш чудово. Реабілітація. У наших лікарів вже є величезний досвід з 14-го року, і багато я чула від знайомих хлопців, що, типу, от наші лікарі, так, в нас немає таких ідеальних стін, в нас немає такої ідеальної підлоги, але в нашій матьорі тютечки прийдуть, кулаком по столу все зроблять. Піднімуть радячу. Ось твій досвід. Який? Ну, скажу відверто, що в мене абсолютно не було ніяких проблем з таким реабілітаційним процесом. Ну, проблем, якщо брати там момент лікування, скажімо, і то так, там були певні нюанси, проблеми. Тебе одразу в Київ направили? Ні, я був в Харкові 3 дні, здається, чи, ну, так, 3 чи 4 дні, 3 ночі, мабуть, і там 4 дні. Там, знову ж, ніяких не було дій зі мною зроблено, окрім перев'язок. Тоді в Полтаву. Очевидно, за ці дні почалася гангрена, і тобто вже довелося робити реампутацію ще вище. В Полтаві знову ніякого не надано нормального лікування. Абсолютно ніякого. Я загнив, ну фактично ноги почали гнити. Там... Чому? Чому? Тобто недостатньо лікарів, досвіду, можливостей? Не знаю. Лікар Іванов з другої міської лікарні полтавської вирішив, мабуть, що... Йому не цікаво займатися військовими, бо там не я один військовий був, були ще люди військові, на яких, в принципі, так само було байдуже тому керівництву, він як завідуючий відділення. Головний лікар, я не пам'ятаю його прізвище взагалі, там, ну, молодий досить такий чоловік, там, біля 30, за 30 йому, але він абсолютно там не цікавився, в принципі, нашим станом взагалі. Не було знеболюючих, які там вони навіть не давали рецепту. Боже, взагалі вперше чую, що до військового такого таке ну, бути. От, не знаю, можливо, зараз щось там змінилось, там, сподіваюсь, в їхніх головах, як мінімум. Але на той момент це так, і є люди, які, це не тільки мої слова, є люди, які готові підтвердити це ставлення і так далі. Ось, тому фактично їм переводити мене в іншу лікарню теж не хотіли в госпіталь, поки не приїхав мій друг Артем, який вирішив це питання якось якимись своїми методами, і мене перевезли вже в Київ, де я вже опинився під нормальним наглядом лікарів, навіть не те, щоб нормальним, а висококваліфікованим. Тобто я відчув себе реальною людиною, яка отримує сервіс. Щось не так, натиснув кнопку, прийшла санітарка, прийшла медсестра, десь болить, відразу знеболююче, 5 разів до тебе за день прийдуть, перевірять твій тиск, кожен день візьмуть кров на аналіз, все в тебе перепитають, чи болить, не болить, ну, дуже високий рівень. Дівчата-волонтери приходять. Дівчата-волонтери приходять. І не тільки волонтери. Клас. Ось, тому тут прям дуже все було круто. І мене перевели вже пізніше в відділення ревматологічне, коли вже почалось загоєння кукс. І там вже до нас приходила... І вона не тільки фізіотерапевт, не тільки приходила туди. А зараз, коли я приходжу до хлопців, то я бачу, що вона і в те відділення, де я лежав, гнійна хірургія, теж приходить займатися з людьми. Тобто ти поки лежиш на ліжку лікарняному, вже з тобою займається, ну, принаймні, в центральному госпіталі, вже з тобою займається фізіотерапевт, там різні вправи дає, пізніше гантельки, і ти починаєш укріпляти потрішки організм. Тому такий реабілітаційний процес в мене розпочався особисто вже з госпіталя, з моменту загоєння. І я вже переїхав, коли в реабілітаційний центр Галичина, це на Львівщині, то там вже зі мною почали займатися реабілітологи, ну, тобто вже такі професійні. Ну, там іще й... Атмосфера так спонукає спокійно, я думаю, госпіталі. Більш-менш. Ну, на Галичині, ти кажеш. Ну, так, так. Там, ну, очевидно, що там, якби, ти в своїй тарілці, скажімо так, там всі хтось з якоїсь іншої ампутації, хтось такої. І, ну, тобто, є якийсь стимул щось робити, займатися і ходити, як мінімум. Слухай, на війні багато жартують. І це зрозуміло, без цього, ну, ніяк. Ти також постійно смієшся, ну... Приймаєш жарти на свою адресу і сам їх створюєш. Ось ти там жартував з приводу коротких ніг. Я думаю, боже, як це? Ну, сказати чудово, неможливо сказати чудово, але з іншого боку, інакше, ну, мабуть, ніяк. Ти одразу до цього прийшов? Чи ти по природі просто такий веселий, позитивний чувак? Чи ситуація?
Ну, до цього? Я взагалі сам веселий, завжди я любив жарти, завжди якісь там КВН, там щось такого плану. Каламбур, отаке, типу, ну, любив завжди посміятись. Тут, враховуючи ще таку ситуацію, ну, це сам Бог волів. Тем для жартів ось тільки, кожен день щось нове, тому просто воно десь всередині йде, немає такого, що я там себе заспокоюю цими жартами, чи там когось заспокоюю. Ну, вони просто народжуються, ну, бо це смішно, особисто для мене. Я транслюю це і розумію, що, в принципі, і людям смішно, тому і продовжую це робити. Ну, той чорний гумор, ну, да, мабуть, так, чорний, коли вам шкарпетки подарували. Ну, так, це було кумедно. Ой, Боже, ні, насправді, ну, реально, просто пишаємося, бо я коли нещодавно побачила також хлопця, ну, молодий, йде з протезом, ну, я йому дякую, клас, вам дякуємо, пишаємося вам, і він такий задоволений, клас, і вам дякую. І я так думаю, Боже, як це мило, хоча що мені дякую. Ну, і, ну, дякуйте нашим захисникам, не бійтеся, багато людей соромляться, ну, так, якось справді, чомусь відчувають, що щось зараз кажуть, не те, і, ну, я свого досвіду скажу, що загинув мій дуже гарний знайомий Даня Вікінг, з позивним Вікінг, Да Вінчі, підрозділ Гонор. От. І коли були похорони, його батьки дуже так, ну, сильно трималися, на відміну від мене. І я так щось там на нервах, я підходжу і кажу «вітаю». Його мама, ну, так сміється і каже: «Сонечко, я розумію, що ти мала на увазі». А я просто, знаєш, в такому стані якомусь. Потім така: «Боже, вибачте, я не теж мала на увазі. Я хотіла сказати, типу, ну, моє співчуття». Ну, ось вона обійняла, посміялась, каже: «Я все розумію, типу, все нормально». Вітаю, Боже, дурна. Ти зараз вже тренуєшся. І ти зараз вже майже в збірні, не документально, але фізично ти прийшов в відбір, щоб поїхати в Дюссельдорф в вересні на Invictus Games. До новин хочу запитати. Твоє перше правило тренувань? Скажу, що перше, але одне з головних моїх правил – це робити більше, ніж ти можеш. Тобто ми розуміємо, що ми можемо зробити, я можу там пожати там 10 разів, але я роблю більше, бо я знаю, що я зроблю це. Ну і кожен з нас це зробить. Тому це однозначно робити більше, ніж ти можеш. Скажи, будь ласка, ми говорили про до новин, що ти поїдеш до Invictus Games. Угу. Вересень, Дюссельдорф. Поранення складне, довга реабілітація. Ти вже біля півроку як ходиш на своїх нових ногах. Як правильно, як ви між собою це ноги говорите? Так я говорю, ноги. Да? Буде щось, скажу ще не те. І ось підготовка. З яких дисциплін ти будеш виступати? Планую. Це з командних дисциплін. Це волейбол і баскетбол. Волейбол сидячий, баскетбол на колясках. І з індивідуальних. Зараз так ще трохи вирішується. Між жимом, тобто паралівтингом і бігом спринт, бо там накладається один... Тобто в один час якраз має бути і біг, і жим. Тому потрібно якось пріоритизувати собі. І зараз якраз цей етап, щоб зробити це. Я ще не так добре бігаю, але чуюся старанно. Тому сподіваюся, що за цей місяць я вийду на результат, який буде мене влаштовувати, я все-таки оберу біг. А якщо ж не вдасться це зробити, то це буде жим. От. Ну і швидше за все, що якщо другий вид спорту, це я ще спробую себе в плаванні. Я там не сильний плавець, але думаю, за цей період, за 3 місяці, можна таки підготуватися. Так багато дисциплін. І вони всі такі різні. Коли ти будеш тренуватися? Це ж дофіга часу забирає. Ну, власне, якраз для цього влаштовані ще табори тренувальні. Кожного місяця. Це ми. Так, на Україна влаштовує тренувальні табори. Там до 2 тижнів, здається, вони тривають. Ось перший буде з 12-го, здається, червня, чи з 20-го, якось так, до липня, пізніше ще раз в липні, і ще один в серпні вже десь за кордоном, як я зрозумів, такий вже довший. І вже звідти ми плануємо їхати в Дюссельдорф і, в принципі, представляти Україну. Клас. Ти раніше до повномасштабної війни займався спортом, так, щоб серйозно? Паралівтингом якраз займався, тобто, ну, це так, скажімо, аматор там чи напівпрофесіонал, виступав на змаганнях, але там не виходив на якісь там міжнародні рівні і так далі. Тобто це було швидше так для себе і для душі.
Ну і бойовими мистецтвами різними. Ну, слухай, зараз якраз, ну, вже багато років Конюшок, Вірастюк, Лашин, Кириленко, вони, наші стронгмени, займаються інваспорт. Інваспорт і інвастронгмен, чи як правильно називається? Чесно, я цю структуру інваспорт знаю, бо я там тренувався, а ось тут не знаю. Так, інвастронг називається. Ну, стронгмени, але люди, які з війни і мають якісь то там поранення, ушкодження. Так що якраз до жиму лежачи, чи що ти там хочеш. Вони нагадають, що в липні, наскільки я пам'ятаю, що з захисниками, які також отримали поранення, будуть Вірастюк, Лашин, Конюшок знову щось тягнути разом вже з пораненими бійцями, які стають на ноги. Ну, також, я кажу, от ви старі кашки вирішили до наших захисників. Вони, ну, да. І також вони кажуть, що емоційний стан, ми, ну, намагаємося, підтримуємо, і це дуже важливо. Ти емоційно готовий їхати зараз на змагання? Там, ну, в принципі, це така серйозна історія, наскільки я там бачила по відео, картинкам і спортсменам, які їдуть. Ну так, це ж міжнародна арена, і я, тут було хвилювання, скажімо, на регіональному етапі, от, але більше таке, ну просто от, такий мандраж перед змаганнями, ну, в принципі, він завжди присутній, думаю, вам це знати краще. Ми домовились на ти, не треба мені викидати. Ну тоді тобі знати краще, ось. Тому це такий швидше мандраж, просто от саме перед виходом, не самих змагань, а саме от, коли там виходити на помост, чи коли ти стоїш на стартовій лінії. От починається вже трохи таке хвилювання, але, я думаю, воно і грає в плюс зазвичай, бо воно трохи підштовхує більше зробити, ніж ти можеш зробити, цей адреналін тебе штовхає. Швидше мені потрібно вже фізично підготуватись краще, бо якраз ця фізична підготовка і впливає на мій емоційний стан, чи зможу я зробити показники, чи не зможу. Тобто, якщо я розумію, що я недостатньо готовий, відповідно, емоційно я так трошки падаю. Тому треба мені одне за другим іде. Тобі біжати 100% треба. Я не знаю, чому, але я дивлюсь на тебе, 100% треба тобі біжати. Слухай, давай трішечки повернемося до емоційного стану. Дуже часто ми бачимо, і особливо після там аеропорту Прокоф'єва, Донецького аеропорту, в Київ приїжджало багато військових. І люди, тоді не відчувши повномасштабну війну, починали говорити, а тебе ніхто туди не посилав, і ти сам туди пішов, і а чому ми там маємо вам пільги давати? І багато людей не розуміло синдром у військових, який буває після повернення. Ось у тебе таке було, чи поранення, в принципі, витиснуло всі ці питання, які існують у інших людей? Ну, я думаю, так. Те, що це було, скажімо, не демобілізація там, чи недовго тривала відпустка, щоб я там переусвідомив, що відбувається там і тут. Це було поранення, тому от, дійсно, я перших 2 місяці ні про що інше не думав, окрім поранення, окрім того, що це постійна біль, і, звичайно, що, як, що мені робити, як мені жити. Тому я так абстрагувався абсолютно від цього, від світу. От я жив в палаті, я там навіть з неї не виходив, і все. У мене там моя палата, чорне вікно, і я собі задоволений, і люди приходять ще. Ось, тому трохи так, ну, не помічав цього. А зараз, звичайно, суспільство по-другому зовсім почало ставитись взагалі до військових. Оце йде зараз героїзація військових. Йде чи спадає? Ось якщо подивитися на нещодавний випадок в Одесі, чи де це було, де не пустили військовослужбовця, який хотів попити кави, а пані сказала, що тут у нас діти, не треба вам пити тут каву. Ну, це такі, знаєш, одиночні випадки, швидше реально. Ми звикли до того, що військові герої, і коли вже зараз, і коли є виняток, тоді цей виняток дуже яскраво видно на фоні цього всього. Тому от навіть, ну, я б не сказав, ну так, це неприпустимо, але я б не сказав, що це аж така глобальна проблема, яка розлетілася абсолютно по всьому інтернету, замість того, що натомість, коли був наказ, точніше, законопроект зареєстрований про за невиконання наказу кримінальної відповідальності, такого резонансу чомусь не було, цей розголос. Як не дивно, хоча теж це стосується військових напряму. До речі, гарно, да, підмітив. От, ну, отак. Насправді, люди дуже багато поважають. Можливо, це моя зараз бульбашка, в якій я живу, знову ж, ті люди, з якими я спілкуюся, але
От навіть, ну я, скажімо так, транслюю це через свої соцмережі, щоб люди якраз і не боялись підходити, і говорили. І зараз, коли я йду там по вулиці, часто люди підходять, хтось пізнає, хтось просто підходить подякувати. І от, ну потім знову ж дають відгук, якби не ви, там, я би там не підійшла, що завдяки вам я там якомусь військовому своєму сусіду нарешті там підійшла, подякувала, чи підійшов, подякував. От, тому от, це потрібно виховувати, і це не потрібно героїзувати, тобто всіх військових, робити з них реально надлюдей. Тому що потім на цих ну, цим самим кліше, що він герой, військовий пізніше в соціумі не має права на помилку, тому що він герой, будь-який проступок це відразу, от, а як герой так зробив. Тому потрібна повага, потрібно виховувати цю повагу. Але ж ніяк, ну очевидно, є люди, звичайно, військові, які є і героями України, і просто герої, якщо це не офіційно, то герої, скажімо, народні, які от люди розуміють, що дійсно ось ця людина заслуговує того власне звання герой. От тому це так, частково. Я б сказав, би потрібно якраз когось героїзувати, от, але от до військового, в принципі, мусить бути повага. Знов таки, як ти оцінюєш ці ситуації? Ну, на нашу націю подивитись. Нація, яка згуртувалась, у нас є така чудова сторона нашої країни, що є якась тут проблема, є якісь тут питання, ми всі гопа! І от одразу у нас є все, одразу Майдан вже просто переповнений їжею, світлом, музикою, речами, зброєю. Там, це є таке. Чим треба. Але потім ось бувають такі випадки, хтось когось послав, хтось там на пляжі чимось займається, неподобством якимось, хтось... Ну, купа зараз, особливо проявляється. Зрозуміло, стрес. У всіх людей стрес, він проявляється по-різному. І іноді не дуже гарно. І з одного боку можна зрозуміти. З іншого, ось ці всі батальйони Монако і не тільки. Як ти, як людина, яка воювала і отримала поранення важке, зараз тобі треба будувати новий стиль життя. І в тебе тут-тут-фу успішно це виходить. Як ти це сприймаєш? Мається на увазі, сприймаєш розшарування населення, чи? Ну, ось те, що деякі люди віддають все на війні, і не тільки, там, волонтери також. А деякі, моя хата з краю, я жінка, нічого не можу, а я в батальйон Монако, мені страшно, а я то, а я сьо. Ну, очевидно, що суспільство не може існувати без таких людей. Будь-яке суспільство, чи це в нас, чи це в Америці. Та сама така ідеальна для нас Америка теж розділена на республіканців і на демократів, які теж між собою постійно в сварках. Навіть якщо там є спільні якісь моменти, все рівно вони якось, конфлікти виникають на них. Але в них нема конфлікту з приводу допомоги Україні. Ну, це радує, так, єдине. Ну, і то, там є певні. Особи, які лобіюють, скажімо, там якісь законопроекти їхні, які відміняють цю допомогу. Ось, але ми не про Америку, ми про Україну, тому... ще раз повторюю, що без таких людей, в принципі, не існує ніякого суспільства. Ну, вони завжди, чи бажаємо ми того, чи ні, будуть. І будуть ті люди, які не згоджуються абсолютно з баченням держави і загальним баченням соціуму і напрямом, яким ми рухаємось. От, але, чесно кажучи, я би, я не знаю навіть, як на них повпливати. Ніяк, просто от змиритися, скільки їх там, 10-20%. Те, до чого ми йдемо, в принципі, до тієї демократії, до Європи. І, якщо ми почнемо якось обмежувати їх, чи в праві голосу, наприклад, чи в праві вибору, то ми тим самим віддаляємося, в принципі, від якихось європейських цінностей. Натомість йдемо, знову ж, до якогось комунізму, там, чи до того, що відбувається в Росії, що ти не маєш права іншого вибору. Тільки от є Путін, і там, чи якась там єдина Росія, і от в тебе є один вихід, тільки за нього голосувати. От тому... Я їх абсолютно не підтримую, таких людей, і не розумію їхні оці намагання показати, що вони щось роблять, хоч не заважають, як вони кажуть, я не заважаю. Якщо ти не заважаєш, просто мовчи і існуй, просто існуй. Там економічний фронт тримай своїми податками, як вони ще теж там хтось економічний фронт тримає, бо платить податки. Тому так, хай краще вони просто мовчки собі існують і тримають економічний фронт, і не зважати абсолютно на них, на їхню думку. Тобто не блокувати їх, знову ж, тими самими голосуваннями там, чи виборами якимись, а просто не зважати на них, що вони існують, і так чи інакше вони самі відваляться десь і будуть шукати собі кращої долі.
Коротко, від батальйону Монако до КАН. Що ти там робив? Скажи, такий батальйон Монако вирішив, да? Якраз і дивився, власне, на батальйон Монако. Перевірити приїжджав? Так, я думав, перевірю, чи вони існують, бо це спочатку було таке, знаєш, в моїй голові абстрактна така субстанція, ну, просто назва якась, батальйон Монако. І я собі такий думаю, ну, там, ну, може, просто називають так, ну, там, немає. Я приїжджаю і розумію, що, в принципі, ну, як зареєстрованого його немає, але, в принципі, ці люди, які, якби, в складі цього батальйону, вони існують, і вони живуть там в своєму світі, от, власне, ті люди, які там роблять щось важливе з такими віями, отакими, типу, от, і губи такі, і вони, типу, живуть в Ніці, ходять на вечірки, там розказують про те, як нам складно жити в Україні. От, дуже важко в нас. Ти пожалів їх? Підтримав якось емоційно, фізично, фінансово якось? Ну, скажу відверто, що, ну, окрім тих людей, з якими ми приїхали, хто розуміє, що тут відбувається, ще підійшло декілька людей українців до мене, які от теж виїхали під час війни з України, жінок в основному, всі жінки були, так, з такою підтримкою. І, тобто, з тих місцевих організаторів українців, чи як їх називають, чи не організатори, хто вони там були. А коротко, в нас буде перерва зараз. Це що був за захист? Це був вечір української культури. Ось, в Каннах. Так, в Каннах. Тому підійшов до мене тільки французькі дипломати, які помітили мене, там поводили по всіх своїх французьких друзях, перезнайомилися, обмінялися контактами. І, скажімо, від них я отримав більше такої підтримки, поваги і емпатії, ніж від батальйону Монако. Розкажи, будь ласка, я знаю, це складні теми про людей, з якими ти воював, твої побратими. У нас гине катастрофічна кількість людей. Ну, якщо можеш, хочеш про когось розказати, то розкажи, будь ласка. Якраз той чоловік, Тарас, з яким я мав брати участь в бойових діях, до якого я подзвонив в перший день війни. Ми з ним домовилися зустрітися через декілька днів, я ж казав. І тоді вели перший раз в суботу комендантську годину з 5-ї вечора, тоді, здається, було. І вони їхали з Рівного, відповідно, я не знаю, тут не встигли доїхати до комендантської години і в'їхали вже пізніше, ну, як під'їхали до Києва пізніше. Тоді ж теж вже ТРО, там якісь блокпости стояли і так далі. І він вийшов з авто, ну, він вже в відповідній формі був, і його застрелили на блокпості. От, серйозно? Так. Він на військовій машині їхав, в військовій я формі? Я не пам'ятаю, яка та машина була, чесно кажучи, я вже так не хотілося вже уточнювати там таких деталей. Але сам сенс, от, я так розумію, що він вийшов, хотів домовитися, якби пояснити, що він не ДРГ, там нічого, що він приїхав. Що він українець, офіцер, і він хоче, ну, от не встиг приїхати. Який жах, він пройшов АТО, ООС? Ну, власне, ну, от, да. Так собі, така історія. Навіть в перший день війни, не від кулі ворога, на жаль, таких випадків було багато, але... Просто це був не просто рядова якась людина, це, по-перше, був людина чину, націоналіст, людина, яка знала, що він робить, військовий, досвідчений військовий, який міг виховати ще багатьох людей. Але так сталося. Боже, на таких, як Тарас, і, в принципі, втрималась країна 24-го, окрім добровольців, зрозуміло, мобілізованих, тих, хто самі пішов, але ось саме ті, хто з 14-го року воював, хто добував цей досвід і передавав, такий, як Тарас, він міг стільки інформації передати. Ну, Боже, який жах. Чи не плануєш ти повернення на фронт? Ну, я вже звільнений зі служби. Я довго над цим думав, чи готовий я, чи не готовий. І те, що я готовий, це одна справа. Але чи готові, скажімо, війська дати мені не те, що посаду, а ту роботу, яку би я хотів виконувати. А яку б ти хотів? Ну, очевидно, що це, знову ж, якісь активні бойові дії, це не штабна робота, там, не забезпечення, там, чи ще якийсь там механ-рота там, і так далі. Тому стало очевидно, що таких дій навряд чи мені дозволять робити. По-друге, я розумію, що якби навіть мені дозволили, то з іншої сторони, я, ну,
якби я там не хоч не пишався собою, своїми досягненнями, я не настільки мобільний, як би міг бути, наприклад, і в випадку чого я міг би стати навіть тягарем для там для групи, наприклад, якщо там не знаю, застряг, десь треба вилізти, ще щось, і це постійно. Ти ну я ж це ж не а проте зачепився садок. За щось. Ну ось це ж не дитячий садок, ніхто там не мусить за мною бігати. І вирішив, що все ж таки, враховуючи, що той фактор, скільки є роботи тут і скільки воно дається трішки зсувати це все, цю глибу, вирішив лишити все-таки в цивільному житті і, ну, знову ж, допомагати і своїм, і паралельно ще працювати в громадському секторі. Слухай, виходить, ця ситуація тебе не зламила? Тобто немає такого страху в голові, о Боже, якщо я там знову піду, ну, там, офіційно дозволять, я там... Ну, от я хотів дуже приїхати. Я думаю, що мені це вдасться, бо з цим графіком реально просто не виходить. Ну, зірка, зрозуміло. Та саме оператори, Канни, батальйони. Не зірка в плані тому, що дуже багато роботи, яку потрібно десь і проговорювати, і робити, і зустрічей багато. І тому не вдається ніяк поїхати. Але я ну, от, без страху абсолютно готовий і хочу поїхати до хлопців на передову знову ж. Ну, і привезти щось, і просто ну, я їх дуже давно не бачив. І, ну, і така, щоб була дружня атмосфера, і підтримати їх в основному, щоб вони бачили, в принципі, що страху не має бути навіть перед таким. А дай тоді поради, будь ласка, тим, кого можуть мобілізувати, чи які самі планують піти, чи ті, які дуже бояться, особливо їх дружини, бо він не воював ніколи, о Боже, Надя, ти не розумієш, а, і я розумію, дівчат, їх страх, це, ну, нормальна історія, але треба підготуватися, всім нам, дівчатам, дітям, чоловікам, будь-кому, все, ми в стані Ізраїлю, треба. Я так відволікусь трішечки, моя знайома, гімнастка, колишня, як і я, вона, ми приїжджаємо на змагання, і гімнастки, ну, художниці, ми ж такі, типу, худенькі там, а вона приїжджає така торбочка. Я така, Катя, а вона з Ізраїлю. Я кажу, я вибачаюсь, звісно, а що це таке? А вона така, ні, ну а що, я тільки, типу, вчора автомат тягала, по окопах бігала, ми проходили службу 2 тижні, а тепер вона взяла стрічку і така, ляп, як її в стелю. Я бачу, що в неї, знаєш, сили. Плюс вона ж там кашу, перловку, що вона там їсть, автомати тягає, заряджає магазини. А потім така, як тендітна гімнасточка скаче, то, ну, ось Ізраїль, вони такі реалії. Поради. Ну, однозначно, правильно ти сказала, потрібно готуватись. Всім, і людський ресурс не безкінечний, і так чи інакше багато поранених людей з'являється, багато гине людей, і їх потрібно якось кимось заміщувати. Те, що людина не воювала, і те, що людина не має ніякого досвіду військового, не означає, що вона не вміє воювати чи не зможе воювати. Зараз є дуже багато курсів цивільних по такмеду, по літанню на дронах, навіть CQB, там різні курси, тобто по зброї. Ну, і очевидно, що це такі, скажімо, базові технічні знання, але ніхто не відміняв ще і підготовку фізичну, тобто, однозначно, це і біг якийсь, і як мінімум турніки, залів є купа, маса, зараз все відчинено, можна там тренуватися собі спокійно, там, і вранці, і ввечері, головне, щоб було бажання, знову ж, робити більше, ніж ти можеш, і це, якщо тобі це не знадобиться на війні, тоді це тобі точно не буде заважати в звичайному житті. А нормалізується взагалі життя людини при занятті спортом. Я думаю, ти знову ж це дуже добре знаєш. І мені здається, що це буде як мінімум хороше активне життя цивільної людини, яка готова в будь-який момент взяти зброю і стати на захист, не думаючи, що він не зможе пробігти 5 кілометрів, захистити свою сім'ю. Так сказано, просто хочеться встати і аплодувати. Ми будемо завершувати. Я хочу тобі сказати ще раз дякую. Останнє коротеньке дурне, але всі по одному і по-різному відповідають на нього. Твоя мрія? Ой, що перш мрія? Не знаю. Я думаю, ну, в Грецію поїхати я і так поїду, швидше за все. Я так собі думаю, це вже не мрія, це план. Мрія... Не знаю, мабуть, знятися в кіно, насправді. От зараз я так багато відбувається різних зйомок, і я розумію, що в якійсь мірі це мені навіть подобається, але зараз ідуть такі документалістика різна і так далі, і там чи якісь інтерв'ю пишемо. Але хочеться от якраз художнє кіно спробувати взагалі, як воно. Ну, і я розумію, що є перспективи в зв'язку з тепер новим образом. Тобто цей образ грає на плюс і грає якраз в тому, що можна багато чого через нього передати.
ну, це не звичайне, це не декорація, це не костюм, а це живий предмет, який робить дива. Це точно, робить дива. Морщинська спорт, перше правило тренувань, партнер нашого проєкту і наші захисники, спонсори, наші найголовніші, нашого проєкту, нашого життя. Дякую тобі, Олександр Будько, з позивний терен, був сьогодні зі мною. Слава Україні! Героям слава! Почуємося у наступний четвер.